філателістам на замітку. З нагоди 100-річчя Соборності України в Івано-Франківську відбулося спецпогашення поштової тематичної продукції. Йдеться про марки і конверти. А ще спеціально виготовлений штемпель із символікою свята. Отакий конверт до цього свята і також власна марка, по проекту власна марка акціонерного товариства «Укрпошта». Тобто виготовлено в окремих 130 тисяч екземплярів, які сьогодні спеціальним погашенням ми ведемо їх в обіг, і кожен житель нашого міста, гості зможуть придбати на відділенні поштового зв'язку даний конверт і дану марку і погасити його спеціальним штемпелем. У режимі сепії на марці та конверті зображені Софія Київська та Івано-Франківський готель «Дністер» як символи об'єднання УНР та ЗУНР. Адже напередодні підписання акту злуки в Києві відповідний документ уряд ЗУНРу ухвалив у Станиславові. Тоді він був столицею Молодої Республіки. Оформив поштівки художник Володимир Плазинський. Були готель «Варшаву», теперішній «Дністер», і Софія Київська. Це і герб України, великий герб України поставив. В готелі «Варшава» був підписаний ця, ну і Софія Київська – символ нашої духовності, нашої України. Це є звичайний конверт, звичайна марка, який вводиться в обіг. І своїм родичам, знайомим, друзям можна писати листи, опечатувати і, звичайно, відправляти. І це буде така от визначна подія з якоюсь пам'яткою в історії України і цій визначній даті. Паралельно із спецпогашенням поштової марки івано-франківці змогли поринути в атмосферу свята, яке панувало на Софійській площі 100 років тому. Володимир Винниченко, Симон Петлюра, як представники директорії, та Євген Коновалець і Лонген Цегельський від ЗУНРу по черзі підписали історичний документ. Національна рада, виконуючи право самозначення українського народу, проголошує торжественно з'єднання з нинішнім днем Західноукраїнської Народної Республіки з Українською Народною Республікою в одну одноцільну суверенну Народну Республіку. Тематичні марки та конверти до Дня Соборності вийшли накладом 130 тисяч примірників. Крім Івано-Франківська, їх презентували в Києві та Тернополі. Щоправда, дизайн дещо відрізняється. Оксана Семко, Юрій Храбатин. Новини на Важі.